Спортивний флешмоб «Тренуйся вдома» продовжили до кінця карантину. Інтернет-змагання, яке проводить обласне відділення Національного олімпійського комітету, стартувало 31 березня і вже зібрало більше 200 відеороликів. За умовами конкурсу потрібно зробити кілька спортивних вправ, зняти свої тренування та викласти у соцмережі чи в Ютубі з хештегом «Тренуйся вдома Одеса». Переможців та тих, хто зробить найбільшу кількість відеозаписів, очікують нагороди. У перегонах за спецприз на активнішому кліпмейкеру лідирує 9-річний гімнаст 10-ї спортивної школи Сергій Лимаренко. Він зняв вже 20 роликів. Не відстає і одноклубниця Катерина Халяпіна. Зазначимо, що географія та діапазон видів спорту в флешмобі розширилися. До конкурсу приєдналися юні кікбоксери з Чорноморська, а також вчителі та учні з Великодолинського. Таким чином, у конкурсі беруть участь представники вже 13 видів спорту.